легкої атлетики, але це не концерт, це не свято. Все-таки він присвячений пам'яті тих хлопців, які загинули, захищаючи нашу з вами державу. Чому прийняли рішення проводити саме на території Тришківської об'єднаної громади? Ну, я вам скажу так, голова об'єднаної громади – наш захисник, заступник теж захисник, вони учасники бойових дій. Тому, коли я звернувся до них з питанням, чи можливо провести на території Тришківської об'єднаної громади, ми вирішили, що це можливо. Формат заходу включає в себе забіг на 800 метрів. Не буде перших, других або третіх місць. Це не змагання. Це просто наша шана, наше воїнство. Одночасно буде проходити на території футбольний матч на Кубок Героя України Конопльова з Пирятина. Також буде у нас проходити скандинавська ходьба. І для інвалідів буде матч в бочу. Це все ж там буде одночасно проходити. Також ми презентуємо на території фотовиставки. Я на лев-камуфляжі. Фотовиставку 16-го бата, фотовиставку військового кореспондента Лазарева. Буде цікаво, буде приймати в цьому заході участь клуб «Патріот», але про це зараз вам окремо розповість.